Good day, everyone. Today, I want to introduce to you love phrases in Ukrainian. They are very easy, and I will try to teach you the most useful of them. Let's begin. Я тебе кохаю. I love you. Я тебе кохаю. Ти мені подобаєшся. I like you. Ти мені подобаєшся. Ти подобаєшся мені все більше і більше. I like you more and more. Ти подобаєшся мені все більше і більше. Моє серце б'ється тільки для тебе. My heart beats only for you. Моє серце б'ється тільки для тебе. Я без тебе не можу жити. I cannot live without you. Я без тебе не можу жити. Я думаю, що ми зустрілися не випадково. I think we have not met by chance. Я думаю, що ми зустрілися не випадково. Справжня любов не знає кордонів. Real love does not know the borders. Справжня любов не знає кордонів. Я хочу побачитися з тобою. I want to meet you. Я хочу побачитися з тобою. Ми побачимося сьогодні. Shall we meet today? Ми побачимося сьогодні. Ця квітка для тебе. This flower is for you. Ця квітка для тебе. Ти така чарівна. You are so charming. Ти така чарівна. And for masculine. Ти такий чарівний. You are so charming. Ти такий чарівний. Ти така красива. You are so beautiful. Ти така красива. And for masculine. Ти такий красивий. You are so beautiful. Ти такий красивий. Поцілуй мене. Give me a kiss or kiss me. Поцілуй мене. Those were the basic words related to love in Ukrainian. If you have any suggestions or offers what I can do more about this topic, feel free to write me or comment.